Так, друзяки, всім привіт! У нас сьогодні нова неділя, понеділок. І я вам казав, що покажу своїх свиноматок. Давно не показував іменно материнську лінію, яку я собі оставляю. І старих, і молодих, і також опороси. Поїхали. Значить, по новостям у нас тут, а що? По новостям у нас був один опорос. Ось він. Опорос обізянки. Обізянка опоросилася 9 штук. Із 9 7 осталось живих. 2 одійшло. Ну, буває таке. Взагалі, обізянка помість Петрена, тобто така немногоплодна. Дальше. Кузя. Кузю, хто помне, ми його скастрували перед Новим годом. За кілька днів. І оце вже, виходить, 2 місяці, третій пішов, як він набирає вагу. Набирає вагу дуже хорошо, ну вже такий кілограм, не знаю під скільки. Хто його? Під 300, мабуть. Ну так, да. Широкий, десь під 300. Кушає, не будемо йому мішати, возмущається. Тоже будемо убирати його під паску, щоб сальце наростало. А так хороший. Гіту і зіту, хто повне. Ось наша гітулька. А це наша зіта. Оце світла, хто не знає, зіта, а темна гітка. Ідіть сюди. Ідіть, ідіть, не бійтесь, ідіть. Помните, ми запускали малих поросяток від київлянки? Оце вже вони такі. Ну така зіта більш длинніша, а ця кругліша, але коротіша по длинні. Іди, зітка, не бійся. Це дві свинки, які ми собі оставляли за той середньої клітки на свиноматок. Уже в них перший загул пройшов. Ми його пропустили, перший загул. І ожидаємо другий загул. І на другий їх почнемо покривати вже. Це з тої партії, які я перші продавав. Що забрали, я собі оставив. Тож сидять на нормі. Це у нас безім'янна. Бачите, яка різниця, от, допустимо, свиноматка вже стандартна, а то молодняк. Хоча той молодняк кілограм 170-180, ну десь так, 160-180 в цьому діапазоні. І гляньте, ця яка. Тож будемо переганяти їх по станкам. Ідемо далі. Тьотя тюльпанша. Це сестра рідна тюльпана. То же саме. Скоро будемо переганяти її вже на опорос. І ще поки гуляє. А потім перегонимо на опорос станок для опороса. Тут клітку хочу ремонтувати. Опять вигризла якась, не знаю навіть хто тут був, вигризла ямку, будемо ремонтувати. Це поросята барашкини. Хто повне, ми робили отйом. 13 штук. Робив отйом у барашки. Я їх всіх сюди в одну клітку. Клітки вже видно, що мало, скоро будемо їх розселяти. Оце ж хочу цю клітку підремонтувати, сюди часть. Потім ось сюди, де волосинка, теж її підремонтую, вимию волосинку, станок для опороса. Станок для опороса, а тут все підремонтуємо і теж часть цих поросят сюди. Вони, тобто, тут і будуть. Волосинку теж будемо ставити в станок для опороса. Не забувайте, друзі, бачите, волосинка тільки побачила, що лізуть. І зразу бачите, як хвостом? Пожалуйста, так що дивіться. Не забувайте ставити хвости вверх. І також ще дві молодих свиноматки, які ми собі оставляли з
тих, що залишились, не купили. Ну, ці ще не загулювали. Я думаю, зараз на днях у них буде перший загул, і потім будемо покривати, коли пропустимо загул. Оці всі поросята, тут, якщо я все правильно пам'ятаю, тут всі 10 дівчат свинок, а 3 кабанчика. Три кабанчика, хто пам'ятає, я оставив на один рік. Тобто вони перед Новим роком народилися, от перед Новим роком 3 кабанчиків і будемо вбирати. Тобто оставляємо на год 3 штук. А свинок усіх, от барашки, діти, на свиноматок. Тому ми їх нікуди не переводимо, тут порозділяємо так по 3 штучки в клітку і все, і будуть тут ремонтні молоді свиноматки. В принципі, все вже так піднабили. І плюс, ось же скільки буде свиноматок, я не знаю, ну теж ж буде немало свиноматок. Так потихеньку воно і опять нове поголов'я набереться. Обізянку, поросят заберемо, допустимо, там через пару неділь. Підкормимо, вимя затягнеться і обізянку на перекрут. І все, по старим свиноматкам всі вопроси закриті. Осталась одна молодіж і взагалі новенькі, ну, тобто ремонтні. І так же ж, ну, ті теж всі ще молоді. І з старої партії тільки обізяну. Обізяну уберемо і все. Також у нас тут вимивали станки, маленьке ЧП произошло. Набирали воду в бак, вода, тут у мене стояла бак. Бак, я так розумію, напроти, де тече вода, у бак, пробило дирку. Ну, тобто воно прогнило за скільки там, за пару год, де вода іменно б'є. І оце ж напор такий, що пробило. Віка кричить бігом сюди, коротше, вода тече. Ну, воду спустили, поки поставив рем'янку, те, що в мене було. У мене було для отйома 50-літрова і оця 50-літрова. Ту пустив на ту лінію, цю на ту. Треба купляти новий бак, робити тут площадку нову. Все, вимити тут, де, що за цим баком було. І, ну, коротше, робити нову воду. От воно як виходить? По кормовій базі вопрос вирішили. Зараз, да, по кормам не дробимо, не мішаємо, ніде нічого. Ну, тобто воно все готове, набрали, дали. Ну, все одно такі там є багато, так вам тепер і робити нічого. Воно так кажеться. Ось Віка цілий день вимивала станки для опороса. Розмачувала, вимивала, це теж діло таке не швидке. Бо будемо сюди ставити волосинку, тюльпаншу і безим'янну. Станки, а в четвертий, обізяну уберемо, потім два станка вимиємо і тих когось поставимо одразу, да? Щоб станки були зайняті. По обізянці вопрос однозначно рішений, я його давно хотів рішити, це просто їй дав. Ну як, не шанс, я знав, що вона, в неї опороси 7-8 штук, просто вона вже і старенька, і характер у неї дуже ускладнений. Поросят зараз підійти не можна, взяти поросят не можна, тут такі зараз будуть крики, що ого, а так самі поросятка, да, хороші, як обично. По обізянкиним поросяткам у нас є сім'я, вони держать коровок, також почали держати свинок уже давно, і вони в нас забирають від обізянки кожний опорос. Вони вже, по-моєму, 2 або 3 рази забирали, да? 2 або 3. А це ж будуть і ще заберуть, і все, і обізянку будемо вбирати. Кузю, я сказав, кузю під паску будемо брати, щоб сало було таке нормальне. Ну, а так що? А так все нормально. По безім'яній були вопроси, щось на ножки почало, якби важко їй ставати було. Ну, проколов кальцієм, прокололи вітамінками і все, вроді би, стабілізувалось. Держу їх на нормі. Тому що, якщо їх не держати на нормі, вони, ну, будуть огромні. Держу на нормі, а там уже як будуть опорости, тоді буду додавати, ну, в корм хороший, робити стартовий корм. Оцих поросят іменно, оцих ось двох, що ми наставили на свиноматку, оцих двох і тих двох, імен ще немає, поки вони без імен. Ну, потім щось подивимося, яка себе як вестиме, і потім дамо
Ось кабанчик один я бачу. Ну, їх тут три штуки кабанчика. Оце ми хочемо з трьох штук подивитися, скільки ж набере за 12 місяців. Це їм уже, по-моєму, 2 місяці. Я точно не знаю, не буду казати. 2 місяці точно є, да, Віктор? Третій пішов. А, так, да. Перед Новим годом вони ж родились правильно. Січень, лютий, третій пішов, так. Да. Ну, на 2 місяці такі непогані. 2 місяці третій пішов, дуже шикарні поросята. Ну, дай Бог. Так, да, всі свинки. Кого не глянь, свинка, три, ну, оцей маленький, так? Да? Оце кабанчик. І ото маленький. А, і оцей, так? Да? А, оцей. Це два і ще десь третій. І все, більше нема. Оце їх три тюльпана ставимо на... Вон третій. На 12. Ага. Угу. А, і вон біля тебе стоїть кабанчик. Ото, вон, крайній. Так їх, значить, не три, може їх чотири. Так, да, то кабанчик, он високий, ото він. Ну, скільки буде, скільки оставимо на 12 місяців. А дівчаток усіх на свиноматок, тому що це діти барашки. Барашка була непогана свиноматка, все з нею було хорошо. Поросят витягувала на ура, тому якби оставили всіх. Та й треба ж молоді свиноматочки. Ми вже додали, виходить, ремонтних свиноматок 4 штуки. І тут а щось виберемо, будуть теж свиноматки. А так, коротше, ото такі діла. Тож мені покажи, що там в здоровому сараї, де свиноматки. Так, да, тут трошки менше поголов'я, але... І так само я витяжку посередині закрив, а тут, де поросята, на половинку її теж закрив, а половинку оставив відкриту. І от дивіться, можемо наблюдати, бумага напроти витяжки, бумага суха. Тобто потолки всі сухі, конденсата, аміака нема. Ну а зараз трошки потеплює, бо навіть сьогодні і було вже мінус 5 ночі. Потеплює, то я витяжки підкриваю, треба їх все, оце вже третій год хочу утеплити знутрі. Ну, то таке, мілочі оці. Тут клітку підремонтувати, тих попереганяти, там зробити, вимити, оцю вимити. Оцю ж є світу, теж треба ж помити. І запускати сюди цих, розподіляти. Водичку зараз треба теж зробити. Це ж теж не набігається так по 100 літрів. Так 300 літрів ми набрали, і на другий день, ну, коротше, раз в день набирали воду. А зараз вже частіше треба. Порося... Опорос у обізяни був, ну такий, як і всі опороси, не важкий, опоросилося, все нормально, ну і 9 штук більш-менш, ну бачите, осталось, 2 діжко, осталось тільки 7 штук. Ну скільки є, скільки є. По станкам, оці, що я робив по станкам, отут, де було викатана така ложбина, тут аж свиноматка, виходить, постійно треться, де було викатана, бачите, після ремонту, тут уже був опорос чи два, і все нормально. Тобто я робив клеєм і з цементом, і додавав ПВА. Так само тут, а бачите, як хорошо. Ось, клей для плітки, цемент і ПВА я додавав. Тоже не вичухано, де були опороси. Отлично. І так само там, де барашка була, теж покажу. Барашка ж взагалі така рейд любила. Ось барашка тут простояла, це ж її опорос. І теж все, слава Богу, хорошо, нічого не вигризло, не де нічого. Оцей станок, це увеличена версія, у мене тут більше метра шириною. От дивіться, вона навіть поодривала барашка кріплення, ось. Ось, а там одірвала ногу повністю, вухо те, і переднє теж одірвала. Тобто дуже здорова була, тому це ж треба попідварювати, все зробити, і сюди будемо саму здорову запускати, це в нас волосинка. А потім йде по крупності тюльпанша, мабуть. Ну, волосинка – сама крупна свиноматка. Волосиночка.
Ти не буйна хоч? Ні, ні, це спокійно. Оце волосинка. Оце ж волосинки, діти, виходить, отам, що то свиноматок, що ми продаємо, це ж їхні діти. І кабанчики – це теж їхні. У них теж темп просто дуже шикарний, ростуть хорошо. Вони ще будуть краще, навіть, чим ми ріжемо по 200 кілограмів. Бо вона руками це і вона й не чувствує. Отак. А воно ж в них теж чухається, да? А достати не можуть. Бачите? Сразу ось починаю чухати, хвостик уверс. Диви. Молодець, ти така волосинка сама этот. Чого її назвали волосинка? Самого, можна сказати, з дитинства. Як вона була ще маленькою свинкою, Віка її назвала волосинкою, бо в неї на петлі, іменно де петелька, така здорова волосинка завжди торчала. Вона і зараз торчить. І ми її назвали волосинкою, і по цій волосинці ми її якби завжди, щоб вона не потерялась ніде в толпі. І так і оставили її на свиноматку. Волосинка і все, да? Волосинка і все. Сама добра з усіх, тюльпанша не така їй безім'янна. Оце ж, хто побрав свиноматок, оце ж побрали от до цих свиноматок, оце їхній матеріал. У вас будуть такі самі свиноматки, крупні, здорові. Ну не перекармлюйте, щоб були хороші опороси, щоб не переїдала. Так що, то таке. Це ж теж лінія барашки і лінія машки. І ці ж так само, це ж діти барашки. І поставляв, поки мені хватить, наскільки то там годиків свиноматок. Так, да, її в здоровий станок ставимо, а тих поменші станки. Ну а так, друзячки. Пошли покажу, як ми витягнули магніт у нашої кормової лінії. О, порозлягалися. Ага, все-таки схватив я. О. Кабанчик. Переляканий, да? Обізяну ми покривали дюрком. Ну, це виходить кантурята. Кантурята. Оце одна свиноматка так, яка ілянка така була. Оці хоч забирай, хоч не. Хоча ці вік теж не малі. Ого, це, мабуть, ще й більша, так? Да? Диви, отут яка. Широка яка в лопатка. Тяготи. Тюльпанша. Пильні всі. Давай, я вийду. Давай. Да, зітка. А зітка і гітка, хай поки будуть. Ми якби ще на них планів ніяких немає. Понятно, ми їх на свиноматок зіту і гіту оставлять однозначно не будемо, це свиноматки негоженькі. На м'ясо, ну хай туди будуть, як за 250, тоді вже будемо убирати їх на м'ясо. Вони загулюють хорошо взагалі у них, ну скільки я знаю, загулюють вони хорошо. Да, зітка. Після того відео, як я сказав, що ми не можемо витягнути оцей магніт,
ось звідсюди з подачі. Скільки було різних сообщень, я вам скажу, хто каже пласкогубці, хто кусок металу. Я, коротше, побіг, взяв молоток, відкрив оцю ету, подвинув трубочкою туди, палочкою, магнітик. Він же двигається, а підняти його невозможно. Ось отак я його подвинув сюди, вон він двигається так. І взяв молоток, опустив тупу часть і пік. Получилось, воно приклеїлось до молотка, молотка ж метала більше, ніж тут тонкостіни. І спокійно достав. Почистив його, всі гаєчки, болтики почищав і назад поставив. Но дзвонила мені Марія і каже, по магніту, хай цей магніт тут і буде, якщо ви знімаєте наконечник оцей. І так я беру сою, ось, допустим, таким методом. Вона каже, вдруг в сої щось попадеться, чи в макухі чорній, якась металева частичка. То каже, я вам вишлю ще один магніт, приклеїте його, ну я так розумію, ось сюди. Розкручу оцей карманчик для камня і приклею кудись його сюди. І все. І буде в мене тут магніт, якщо я без наконечника макухи убираю. А так буде, як пшениця, все два. І там, і тут на вході. Ото як ми тоді зробили, то за там пару часиків, все, ми так і не робили корма. Ми зробили, виходить, його наготовили корм на, це було 7 або 8 березня. Ну, скільки ще днів не готують, я навіть не знаю. Ну, я думаю, неділю ще мінімум. Бо в нас же ж був розход то 300 кілограм, там трошки навіть більше, а зараз же ми скільки вирізали, скільки продали свиноматок. Считай, перві ті клітки пусті, одна тільки осталась, і корм упав. Це буде, так, да, 300 і більше, ну, коли, я думаю, туди під зиму, коли всі піднімуться. Ну, ще, ну, а поки ж вони піднімуться, поки вона відкормиться, ще місяця 2-3 пройде, поки вони почнуть їсти. А так, так все і робимо. Утром виходимо, Віка на лінії понабирала, я побрав відра, порозносив, розсипав і все. Єдине, тут написали, що типа, зроби таку, типа, як мішочок, щоб відро як опускаєш, не було пиляки. Согласен. Так само, як в мене на крупорушки. Я таке, типа, як ткань нав'язав, і воно не має пилі. Тут так само зроблю. Однозначно. Ну, а так все, привикаємо вже. Ну, а що, до хорошого швидко привикаєш. Воно виходить, ну, понятно, що привикли. Вчора різали порося і таке ходимо, то завжди ми там ріжемо, і потім корма наготавлювати треба там на сьогодні, на завтра. А це ріжемо, а не треба корма готувати, нічого, все є. Підійшов, набрав і насипав он з мішків уже в відра і все. Також спрашували, чи камні хорошо воно вилавлює. Камні воно вилавлює дуже чітко. Оці карманчики, в мене повний карманчик камней. Я його відкрутив, вже почистив, бо в мене ж ця пшениця грязнувата, я її через решето у ящика, з ящика вже беру. Тобто так, ну і все одно треба переробити. Вона просто, що багато камень, та ось лежить, от. А на ній скільки ось камней, ось. От, бетон, щебенка. Це отого, і отаке воно все. Таке ми пропускаємо через нашу решетку, я ж показував через сито ось таку. Просто, що хто не бачив, то ще покажу. Отак. Насипали повний ящик, всі камні одібрали, викинули, а потім тільки беремо, дробимо. І все одно маленькі камушки є, то вони отам у оцей же ж для камня, улавлювач для камня. І все. Ну, чаще треба чистити. А так, по тій пшениці, звісно, чи по ячменю, питань нема, вона чиста, ідеальна. Ну, а цю кучу все одно ж треба передробити. Вона піде зараз здоровим тим піде, оці зараз піднімаються, теж піде. Ну, то є так. Коротше, ото такі діла. По світу ми тут ще нічого не робили. Ну, буду додавати туди плафон. По воротам куча версій. Одвижні ворота зробити, одвижні відпадають, бо в мене внутрі тут буде стоять кормова лінія, вони мені тут внутрі не треба. Снаружи теж тут не вийде, тому що криша. Самі ворота будуть упиратися в кришу.
Ну, я думаю, ви поняли. Тут щось треба таке попростіше, щось, коротше, зробимо. Ще время є, зробимо за цей год. Ну, то таке. Пшениці повните, хто мені писав, що не хвате. Пшениці хватає. Кормової бази хватає. Нам би оце все поки в першу чергу, а потім уже це, що більш-менш чисте, на потім ставити. І все. І будемо потім таритися, зашиємо стіни. Ну, все як обично, як я й казав. Не буду повторятися. А так, отак, що? Ну, звісно, просто сказка. Кормова лінія – це просто сказка. Рекомендую, да, я вже казав в кожному відео, рекомендую. Там же ж як пишуть, це тобі за рекламу привезли, це тобі там скільки для блогерів такі змішані, скільки ціна така, як і у усіх. Ви думаєте, як я блогер, значить на тобі, Стас, безплатно, показуй на, що ми продаємо. Це ж яка сума, ви що? Я так само купив, як і ви. Ото так. Так що не переживайте. Спрашував, чого ти взяв осух, а не техномашстрой, по-моєму, чи як воно. Ну, коротше, що роблять у нас в Україні. Позвонив тим, у кого є отакий осух польський. Ну, всі рекомендують, дуже хороші. Я по їхнім рекомендаціям, в кого вони є, я попрозванював, всі довольні. Розказали, як пользуватися цим всім. Кажу, а яка реальна производительність теж. Пшениці тона, кукурузи тона 200, ячмінь кілограм 850-900. Ну, хай навіть 800. Отак. Все порозказували, як, що, куди, які датчики потім поставити. Ну, я ще ж просто, як це вже все уберу, то тоді вже туди поставлю на свої місця. Спрашували, за чим оці мішки. Оці мішки, оці три, сюди йде, виходить, мілка фракція пилюки. Ну, мука. А той мішок просто для воздуха, туди мука не йде, тут чисто воздух виходить. І щоб не... Як ми робимо з цієї лінії, пилі нема. Пиль є, як ми віємося цю, це пиляка є, бо ця грязна страшна пшениця. А так пилі нема. Оце ж переробимо якусь частичку, постирає Віка мішки, потім опять повісимо, переробимо, бо це така грязненька, мішки зразу потемніли. Ну, свині їдять, то нормально, нічого. Це, виходить, три мішка мілка мука, і вона набирається там скільки, ну, за так набирається. Зараз то, ось, тут, допустим, кілограм, тут кілограма два, тут кілограма теж, ну, кіл п'ять вже набрало. Набереться, потім відра спускаєш, ось вузлик розв'язуєш і все. Пилюки немає. Ну, може, я ще думаю, пилюки немає, бо в мене воротина яка, типу, як відкрита, і саме... приміщення здорове. Якщо в маленькій кімнатці, я то не знаю. Тут я її особо не бачу. Так що то так. Фракція помола. Ну просто. Просто супер. От така фракція. Немає крупних оцих частичок, як в мене раніше було. Нема ніде нічого. Тут чорна макуха в основному. Я вже й чорну макуху наносив. Ту, що ми купили, ось сюди приніс в мішках і туди в мішках наготовив, тут аж її буду брати. Ну, воно все со время, воно не так зразу. Потім, допустим, привозиш соєву макуху, її треба вигружати тут, а зразу всипати, типу, в такі ящики, або в бочки, і з бочки береш. Потім привозиш чорну, теж треба для неї місто, або на кучку взяв з кучки і все. Ну, це все воно ну, не зразу. Воно ж поки привикнемо. Ну, я вже трошки привик. Що воно є, вже привик, що є, пішов, набрав і дав. Звісно, ну, тема дуже хороша. Це як і ангар. Нужне діло, удобне, ніяких мішків, чувалів, просто висипав на пол. І все сухе, все хороше. Тільки більше треба на стіни насипати. Радий, що зробив ангар із кусків. Труб, квадратиків, дуже раді, помудохались, ну зробили, зробили, і тепер іде. Це все ми планували ізначально, зробити ангар, потім закрити вопрос 380, потім поставити цю лінію. Це все воно планувалось, висота ворот,
щоб всі машини заходили, щоб як привезуть оцю бочаку, щоб воно спокійно зайшло, а не тулить десь, щоб мішок нормально розтягнувся. Все ми це думали. Я вам теж казав, що колись, дай Бог, ми поставимо цю ж кормову лінію, щоб воно мішало, саме дробило. Ось просто прийшло це время і все. Отак. Кричать там багато, строй тепер ще одні сараї, щелеві, і мені дзвонять, і лічно, кого я знаю, кажуть, став ще один сарай. Ну, нам вистачає. Я не пойму, зачем увеличувати мені, допустимо, поголов'я, якщо нам і так його вистачає. І тим більше в нас своя реалізація. Це хто здає, умножай на 2. От ви там, хто здає, держи 100 штук, значить, я сам реалізую, умножай на 2, значить, я держу 200 штук. Тобто отак, це різні речі. Ну, хто займається, той знає, а хто... Так що тут не обов'язково увеличуватися, тут краще в качество, допустимо, якусь коптілку. От ми, допустимо, зараз фарш почали займатися, потім може з'явиться коптич, почнемо, своя якась, якісь ковбаски, балабаски, як більше часу буде. Не іменно одразу більше кормити, ні, краще ударення на реалізацію. І на переробку робити, а не на поголов'я. Не завжди воно, якби, чим більше, то краще. Чим качественніше, все вигодніше, тоді краще. Не знаю, сам щось наплів і сам і не поняв, що. Ладно, тоді всім пока і всім щасливо.